Група компаній «Легхім» є лідером у виробництві ліків із діючою речовиною панкреатин. Компанія використовує найкраще обладнання для виробництва ліків європейської якості. Якість ліків для споживачів у Європейському Союзі та Україні аналогічна. Для їхнього виробництва використовуються ті ж потужності, обладнання та системи контролю якості. Виробництво панкреатина сертифіковано за європейськими стандартами GMP. Це програма «Перша шпальта». Я її ведучий Андрій Юхименко, а це мій колега Олег Гаврик. Як завжди, по п'ятницях ми говоримо про головні економічні та бізнес-теми цього тижня. Глибоко, але зрозуміло. А приготували ми для вас наступне. Лишенько моє, чому зросли ціни на овочі та чого чекати від них далі? Пені та штрафи, що змінить для всіх новий закон про житлово-комунальні послуги? Дешево та сердито, як працюють лоукости та як найдешевше полетіти у Європу. Дорогі цибуля, капуста, морква та навіть картопля. Останнім часом ціна саме на ці овочі в Україні почала стрімко зростати, чим неприємно здивувала українців. Дефіцит цієї продукції та її дорожнеча спричинили легку паніку. Особливого удару багатьом завдала цибуля, яка тепер коштує дорожче, ніж імпортні апельсини та банани – від 20 гривень за кілограм. Чому склалася така ситуація та чи варто очікувати зниження цін, розбиралася наша кореспондентка Леся Виговська. Напевно, важко пригадати в нашій країні більш традиційну страву, ніж український борщ. Він смачний, поживний, адже містить цілий ряд овочів, легкий у приготуванні і дешевий. Принаймні, був донедавна. Сьогодні борщ можна прирівняти до делікатесу. У 2019 році ціни на продукти харчування в Україні виросли на 2%. Так кажуть у Держстаті. Але не уточнюють, наскільки саме у квітні подорожчали овочі, необхідні для приготування борщу. І якщо ціни на моркву чи буряк ще терпимі, то від цінників на рівчасту цибулю очі сльозяться вже на ринку. 35 гривень за кілограм – це у 5 разів дорожче, ніж рік тому. А в цілому борщовий набір з початку року – дорожчав на третину. Пісний варіант українського борщику нам обійшовся рівно у 50 гривень. У травні минулого року цибуля коштувала менше 6 гривень за кілограм. Але у літній період тропічні зливи поливали всю Європу від Франції до України. Тож цибуля почала гнити ще у полях. І вже восени її вартість підскочила до 14 гривень. Ближче до весни фермери підвищили вартість минулорічного врожаю до 20 гривень. З іншого боку є Європейський Союз. І Молдавія, і Європейський Союз, які, в принципі, зазвичай там самодостатні, вони імпортують цей продукт. Коли ми говоримо про виробника, йому ж дуже хочеться заробити. Тож українська цибуля, так би мовити, у квітні цього року отримала безвіз у Європу. Овочів в Україні стало менше. І ціни зрівнялися з європейськими. Аграрний ринок через погодні умови, він завжди стрибає туди-сюди. Чим більше країна залежить від сировини, в нашому українському випадку це аграрні товари, це залізна руда, це метали, тим більше буде оця волатильність і курсу, і цін на таку продукцію. То що ж у таких умовах робити громадянам? Не купувати цибулю, очікуючи здешевлення? Чи навпаки, бігти на оптовий ринок і купувати цибулю мішками в очікуванні подальшого зростання цін? Справа в тому, що на овочах пересічній людині спекулювати як на біржовому ринку сенсу немає. Вони займають дуже невелику частку нашої споживчої корзини. Ми споживаємо, крім овочів, бензин, ми їздимо на транспорті, ми купуємо одяг і так далі. І ось усі ці речі,
гроші вони не здорожчали. Тим більше, що вже до кінця травня з'являться нові врожаї овочів. Молоду капусту та зелену цибульку вже можна на столичних ринках придбати дешевше. Я не думаю навіть, що ми там протягом наступних 2-3 тижнів вже будемо продовжувати відслідковувати ці тенденції. Якщо цього року погодні умови будуть сприятливими, то ціна на цибулю та й на інші овочі до осені суттєво просяде. А зараз переходимо до головних подій тижня. Світова економічна криза, яка призведе до падіння зарплат, доходів і зниження кількості робочих місць, може статися уже найближчим часом. Котирування акцій на світових біржах упало після того, як президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп написав про збільшення мит на експорт товарів з Китаю в Сполучені Штати Америки з 10 до 25%. Так він підтвердив, що перемови між країнами про вільну торгівлю зайшли у глухий кут. Разом із тим, вартість нафти упала до 70 доларів за барель, що є поганим знаком для світової економіки. Не думаю, що це гарні новини для світової економіки, тому що фактично введення тарифів на торгівлю, воно не створює ніякої додаткової вартості. І за це платимо ми з вами, в тому числі, а також великий бізнес. Україна, звісно, є частиною глобальної економіки, дуже маленькою, але ми теж відчуваємо сильний, навіть, може, сильніший, ніж інші економіки, вплив від того, що відбувається у всьому світі. Тому що ми будемо спостерігати сповільнення глобальної економіки, це матиме на українську економіку негативні наслідки. Особливо враховуючи, що економіка України маленька, зараз вона в не найкращому стані. У Міністерстві інфраструктури запропонували відновити обов'язковий техогляд приватних автомобілів з 2022 року. Відповідно до законопроекту, перший технічний огляд власних транспортних засобів має проводитися через 4 роки після першої реєстрації, з подальшим його проходженням що 2 роки. Для таксі та комерційних автомобілів законопроект передбачає щорічне проведення техогляду, починаючи з моменту першої реєстрації. Але у нього є один недолік. Облік проводитиметься лише на державних СТО. Це вже небезпека того, що вони можуть зробити там монопольне становище і задрати ціни, як мінімум там 1000 гривень з українця брати за техогляд. Кабінет міністрів призначив заступника міністра фінансів Сергія Верланова главою Державної податкової служби. Верланов працює на посаді заступника глави Мінфіну з липня 2018 року. Раніше новий глава податкової заявляв у першій шпальті, що вважає ставки податків в Україні адекватними. Головна проблема, на його думку, полягала в адмініструванні, тобто в управлінні оподаткуванням Україні. Верланов виступав проти ліквідації податкової поліції, але за її обмеження. Тобто значних змін податкової від нового глави очікувати не слід. Ставки податків в Україні абсолютно конкурентноздатні, якщо порівнювати з регіоном. Це середній європейський рівень, не більше, не менше. І останні звіти про це говорять і Doing Business, і інші звіти. Питання в іншому. Питання в адмініструванні, перш за все. Питання в ризиках, в передбачуваності, у верховенстві права. Стосовно податкової міліції, вони мають лишатися маленькою, компактною службою, яка буде працювати з фінансовими злочинами, яка буде працювати з фіктивним підприємництвом, з несплатою податків, із незаконним обігом палива, спирта, тютюну. Першого травня набув чинності новий закон про житлово-комунальні послуги. Кажуть, що він наближує нас до Європи. Відтепер у комунальників з'явилися реальні важелі для боротьби з неплатниками – штрафи та пеня. А споживачі отримали механізми протидії несумлінним постачальникам послуг. Для цього українці мають переукласти всі договори, в яких чітко вкажуть, хто за що відповідає. Як це запрацювало і чим написано на папері відрізняється від реальності, розбиралася наша кореспондентка Анна Айзенберг. Комунальники лякають величезними штрафами на недоплати. Кажуть, якщо це не подія, від'єднають від мереж. Але експерти заспокоюють, кажуть, все поки не так.
Тобто, якщо ви зараз маєте борг перед ЖЕКом за електрику, воду чи опалення, то на нього з 1 травня не нараховуватиметься пеня у розмірі 0,01% за день просрочення. У нас закони не мають зворотної дії, тому той величезний багатомільярдний борг, який накопичився вже за комунальні послуги, скоріше за все, він не буде підпадати під штрафні санкції. Але саме це нововведення закону, як запевняє Олександр Парашій, спрямовано на боротьбу зі злісними неплатниками та на збільшення інвестиційної привабливості ринку комунальних послуг навіть за таких мінімальних санкцій. Пеня є досить символічною, так, але ну, потрібно розуміти, що якщо споживач не буде сплачувати за комунальні послуги якийсь тривалий час, то ці 0,01% можуть перетворитися там, на 3, потім на 5, а потім на 10%, і рано чи пізно ця сума буде відчутною. Споживачі зі свого боку матимуть більше впливу на якість та обсяг послуг, запевняє Тетяна Бойко. Вона входила в робочу групу з написання цього закону. В чому проблема зараз? Що якщо неякісна послуга, споживач фактично не має жодних механізмів для того, щоб її відстояти. Нинішній закон має це виправити. Передбачаються нові договорні стосунки між споживачем та постачальником. Існуватимуть два види типових договорів – колективний та індивідуальний, або ж їхні варіації. Кожен власник квартири обиратиме той, що його більше влаштовуватиме. Різні варіанти передбачатимуть різну вартість послуг і різну відповідальність постачальника. За колективних договорів виконавець послуг відповідає до зрізу в будинок. І далі, скажімо так, розподіл цих функцій всередині будинку, цих послуг, а також обслуговування мереж здійснює хтось інший. Якщо це індивідуальний договір, то відповідає безпосередньо за якість послуги виконавець в квартирі, ну чи в крані, чи ну, в комфорті завжди відповідає газовик і електрик в електрощитку. Хоча є одне велике «але». З 1 травня закон так і не запрацював. Документи застрягли десь у кабінетах бюрократичної машини. Жодна з цих моделей не зможе запрацювати. Ну, фактично жодна норма закону, що стосується комунальних послуг, вона не зможе запрацювати, доки не буде прийнято цих типових договорів. Найоптимістичніший прогноз – затвердження типових договорів вже новим Кабміном взимку цього року. За таких умов, стверджують експерти, українці вже за рік відчують зростання рівня якості послуг, а постачальники потішаться зменшенням боргів населення. Програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи. А ми нагадуємо, що це програма «Перша шпальта». Дивіться далі. Дешево та сердито. Як працюють лоукости та як найдешевше полетіти у Європу. Бар у сухому залишку – найабсурдніші ділові новини тижня. Минулого року ринок туристичних послуг зріс на 40%. Майже 3,5 мільйона українців виїхали за кордон. Тільки Туреччину відвідали 1 мільйон 300 тисяч чоловік. Більшість туристів подорожує літаками. Лише в 2018 році вперше в історії України цифра пасажиропотоку наших аеропортів перевищила 20 мільйонів осіб. Цього року, за прогнозами, вона зросте як мінімум на чверть. Ще більше туристичний ринок і ситуацію з подорожами змінила поява на ринку лоукостерів, тобто бюджетних авіакомпаній. Як працюють такі авіакомпанії? Як потрапити в Європу на літаку за 8 євро? Та чи безпечно літати лоукостами? Дивіться в нашому сюжеті. Зростання обсягів пасажирських авіаперевезень спонукало чимало компаній збільшити кількість рейсів та літаків. У SkyUp наявність бортів, наприклад, за півроку зросла з 1 до 8 одиниць, у Azur Air – з 3 до 6. Найбільше ростуть парки літаків і темпи перевезень у лоукостів. Це пов'язано насамперед з низькою ціною на квитки. Та чи дійсно можна літати дешевше за допомогою бюджетних авіакомпаній?
Вартість квитків, які пропонують авіакомпанії, може відрізнятися в рази. Наприклад, якщо ми захочемо 30 червня полетіти до Варшави, то подорожувати лоукостом зможемо на 400 гривень, що дешевше, ніж потягом. Тоді як переліт звичайною авіакомпанією обійдеться 1500 гривень мінімум, а максимум 4,5. Яким чином вдається досягти такої низької ціни? Про це ми запитали генерального директора українського лоукост-оператора компанії SkyUp Євгена Хайнацького. Перше питання таке: чому лоукости дешевше? Ну, всі лоукости використовують різні моделі ціноутворення. І традиційний лоукост, він, по-перше, що йому треба, щоб отримувати дешеву вартість? По-перше, дуже багато виконувати рейсів. Тобто утилізація флоту мусить бути на дуже високому рівні. Друге питання – це дешевизна обслуговування. Як правило, традиційні лоукости вибирають більш дешевші аеропорти, не центральні аеропорти місць, а деякі регіональні аеропорти, де собівартість обслуговування буде набагато нижчою. Третє питання – це вартість палива. Дуже багато лоукостерів традиційних, вони використовують пули по заправкам, підписуючи один єдиний контракт на всі-всі-всі аеропорти світу. А далі в системі ціноутворення лоукоста вони не використовують, наприклад, глобальні системи бронювання, які передбачають дуже великі витрати по інформуванню пасажирів через ці системи бронювання по вартості квитків. Вони не пропонують харчування на борту. Вони за додатковий багаж треба оплачувати окремо. При продажі квитків по лоукост-моделі вона відрізняється від класичних перевізників тим, що немає нічого додаткового. То, що пропонує класичний перевізник, вони продають тільки переліт, більш нічого. Все інше треба доплачувати. Це традиційний лоукост. Як отримати найвигіднішу ціну на авіаквитки? Про це ми вирішили дізнатися у представників авіакомпаній та експертів. Люди мають планувати свою подорож заздалегідь. Тобто не за тиждень, не за два тижні, як в нас робиться все, а за 3 місяці, а можливо більше. Для того, щоб отримати привабливу вартість квитка, треба спланувати це заздалегідь. Саме краще ціна зараз в Україні буває на ті напрямки, де саме велика конкуренція. Наприклад, з Києва то на Вільнюс, на Варшаву, на Берлін або на Віден. По цим напрямкам літає 2 лоукостери Візейр Ранейр, літає національний перевізник МАУ, де на яких літає і інші компанії, наприклад, ЛОТ або ШЕПІ. Порівняти ціни на квитки можна, використовуючи такі сервіси, як TripMyDream, Kiwi, Skyscanner і Aviasales. Однак ціни цінами, але відкритим залишається питання безпеки. Експерти стверджують, що дуже інтенсивна експлуатація літаків лоукостами може привести до збільшення їх аварійності. Але поки що ці побоювання не справдилися. В світі з 2014 року відбулось 40 авіакатастроф, з них лише 3 з лоукостами. Так, лоукостери – то саме безпечний перевезник в Європі на цей час. За 20 років ні Ryanair, ні Wizz не мали ні жодної, наскільки я знаю, не мали жодної авіаційної катастрофи, де би хтось загинув. Мало які ще великі авіакомпанії, великі, можуть про те казати. Наприклад, зараз Ryanair має 450 літаків, за свою історію мав більше ніж 600 літаків. Однак проблеми з лоукостами у споживачів можуть бути. Щоб їх уникнути, експерти радять усе добре прорахувати. Лоукост-перевізник не несе взагалі ніякої відповідальності. Тобто, навіть у договорі оферти сказано, що з власного бажання вони можуть зняти рейс або відмінити рейс. І якби не несуть ніякої відповідальності перед пасажирами. На що звертати увагу, якщо я користуюсь лоукостом? Треба дивитися не тільки на вартість самого квитка за 10 євро, а треба дивитися, що входить і що авіакомпанія запропонує додатково, те, що мені буде потрібно в подорожі.
Наприклад, я покупаю квиток будь-якою лоукостовою компанією за 10 євро. Якщо я прийду на реєстрацію, реєстрація мені може коштувати ще 10 євро. Я хочу віддати багаж, це буде коштувати 40 євро. Я хочу там, крім водички, ще харчування якесь, ще 10 євро. І коли я все складу докупи, у мене мій перельот буде там 80-90 євро коштувати. А, наприклад, наша авіакомпанія, можна купити квиток одразу за 50 євро, але багаж буде стоїти 15 євро, а харчування буде стоїти 5 євро. Всі додаткові послуги, які я отримую від іншого лоукост-перевізника у нас, будуть коштувати в сумі своїй на 10 євро дешевше. Тому я би радив всім туристам, всім пасажирам дивитися не на саму вартість. Це приємно побачити 10 євро, о, клас, все, беру. Треба дивитись на тотал, скільки він залишить в авіакомпанії за свою подорож. І треба дуже ретельно видивлятись вартість багажу, вартість місця в літаку, вартість харчування та інших послуг. Якщо ти подорожуєш з сім'єю, з дітьми, це велика проблема, тому що з сім'єю, з дітьми ти завжди маєш додатковий багаж. Коляски, якісь пакунки, рюкзаки і таке інше. За все це ти на стосі реєстрації заплатиш так, що мамо не горюй. І середня вартість може виявитися вищою, ніж у регулярного перевізника. Тобто потрібно рахувати реально, що ти береш з собою, тому що є ризик прогавити досить суттєво. Одним словом, користуватися лоукостами потрібно теж з розумом. Ви маєте 7 разів порахувати і один раз прийняти рішення. Утім, як і всюди. А тепер наша традиційна рубрика «Бар у сухому залишку», де ми обговорюємо найабсурдніші економічні новини тижня без краваток. У сухому залишку найабсурдніші новини тижня обговорюють ведучі першої шпальти та блогер Денис Безлюдько. Доброго здоров'я! І тобі не хворіти. Що будеш? Пиво та гамбургер? Ні, треба вже від цих шашличних свят відходити. Каву та нічого. Як скажеш. Та що ти там до мобільного цього прилип? Що це за оператор такий щедрий? Тепер це все не має значення. Сьогодні один, завтра інше. Головне, що номер мій. Починаючи з 1 травня, в Україні запрацювала послуга з перенесення абонентських номерів для користувачів мобільного зв'язку – Mobile Number Portability – MNP. Тепер українці можуть безкоштовно міняти мобільного оператора, зберігши при цьому старий абонентський номер. Сайт «Економічна правда», 1 травня. Прикольна тема, але запізнилися років на 20. Ну, краще пізніше, ніж ніколи. Чекаю, коли таке з автівками утнуть. Поміняю свій Ланос на Лексус із збереженням номера. Ну, якщо вже заговорили про мобільний зв'язок, то це не єдина гарна новина у цій царині. Що, телефони теж можна буде міняти? Нарешті поміняю свій iPhone 6 на iPhone X із збереженням номера. Ну, майже міністр інфраструктури Володимир Омілян каже, що у нас 5G буде вже у наступному році. Сьогодні у нас була зустріч з регулятором. Вони теж бачать велику перспективу технології 5G. Ми сподіваємося, і це їхня позиція, що Україна наступного року зможе виставити на продаж перші ліцензії на 5G. Такий план регулятора, і ми його гаряче підтримуємо, розповів міністр інфраструктури Володимир Омелян. Сайт «Економічна правда», 3 травня. Ова! Американці тільки-но встигли ввести, а ми вже тут як тут. Швидкі які. Вже й тестування у цьому році обіцяють. Тестування. І меморандум укласти. Тепер мені все зрозуміло. Що тобі зрозуміло? Коли 5G точно запустять. І коли ж? Зразу після запуску гіперлупу. Та відчепися ти вже від того телефону. Ти що там, біткоїни майниш? Біткоїни? Це вчорашній день. Але ти майже вгадав. Тренуюся стейблкоін заробляти у Фейсбуці.
Соцмережа Facebook запускає власну криптовалюту – Facebook Stablecoin, яка буде підкріплена доларами. Компанія вже провела переговори з Visa і MasterCard і великим оператором платежів First Data про залучення 1 мільярду доларів для забезпечення токенів. Соцмережа планує платити криптовалютою своїм користувачам за перегляд реклами, яка потягла за собою взаємодію з контентом або ж покупку на її платформі. Сайт «Економічна правда», 3 травня. Пальці не зітреш так постійно тицяти. Заздри мовчки. Та мені це зовсім не цікаво. Та куди ти там кажеш, треба заходити? А на сьогодні це все. З вами була Перша Шпальта з головними економічними новинами тижня. На все добре і до зустрічі наступної п'ятниці. Група компаній «Легхім» є лідером у виробництві ліків із діючою речовиною панкреатин. Компанія використовує найкраще обладнання для виробництва ліків європейської якості. Якість ліків для споживачів у Європейському Союзі та Україні аналогічна. Для їхнього виробництва використовуються ті ж потужності, обладнання та системи контролю якості. Виробництво панкреатина сертифіковано за європейськими стандартами GMP. Партнер програми «Перша Шпальта» – компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи.